Привіт! Як і обіцяла, продовжуємо наше знайомство з новими гаджетами від компанії Samsung. І сьогодні у нас на черзі Galaxy Fold 4 – четверта версія першого складеного пристрою від Samsung. Для тих, хто раніше не цікавився складеними пристроями, цей гаджет є своєрідним гібридом смартфона і планшета. Він може бути компактним, коли вам потрібен смартфон, і при цьому збільшувати діагональ, коли вам потрібен планшет. Galaxy Fold 4 зовні не сильно відрізняється від попередньої моделі. Тут Samsung не відходить від дизайну та принципів цього модельного ряду. Різниця здебільшого в габаритах. Четверте покоління стало трохи меншим, тоншим і легшим за попередника. Також у цьому гаджеті встановлено оновлений шарнір, який для складеного смартфона, як ви розумієте, дуже важливий. Тепер пристрій складається і розкривається плавніше. Також важливо, що гаджет захищений від вологи за стандартом IPX8. Діагональ основного дисплею, як і раніше, складає 7,6 дюйма, але співвідношення сторін тепер 6:5, і екран став ширшим по горизонталі. Смартфон підтримує стилус, але стандартний S Pen тут не підійде, тому що дисплей покритий спеціальною плівкою, яку можна пошкодити звичайним стилусом. Тут потрібні S Pen Fold Edition або S Pen Pro, спеціально розроблені для лінійки Fold. Фронтальна камера тут знаходиться під екраном, і при використанні смартфона її практично не видно. А ось вертикальна складка посередині, як і раніше, помітна і відчувається пальцями при свайпах і натисненнях. Крім того, під час показу відео відтінки уздовж неї будуть трохи відрізнятись. У складеному вигляді між шарніром та екраном залишається простір, куди легко потрапляє бруд. І цієї проблеми поки що не уникнути. Шарнір дає змогу відкрити Fold 4 під будь-яким кутом – від 75 до 115 градусів, чим не можуть похвалитися багато інших складених смартфонів. Зовнішні панелі покриті склом Gorilla Glass Victus Plus, а шарнір виготовлений з алюмінієвого сплаву Armor. Три камери і спалах позаду розташовані один під одним в лівому верхньому кутку. На правій стороні ви знайдете кнопку живлення зі сканером відбитків і клавіші регулювання гучності. На лівій – слот для двох сім-карток. Знизу розташовано основний динамік на лівій половині в розкладеному вигляді, а також мікрофон і роз'єм USB-C на правій половині. Звичайно, головною особливістю Samsung Galaxy Fold 4 є складений дисплей. Основний екран 7,6 дюймів Foldable Dynamic AMOLED 2X з роздільною здатністю 2176 на 1812 пікселів і адаптивною частотою оновлення 120 Гц. У складеному вигляді використовується зовнішній дисплей Dynamic AMOLED 2X з діагональю 6,2 дюйма і роздільною здатністю 2316 на 904 пікселів. Частота оновлення тут сягає 120 Гц, а співвідношення сторін змінилося з 25 до 9 на 23,1 до 9. Яскравість приблизно така ж, як і у основного екрану. Частота оновлення має два режими – адаптивна 120 Гц і стандартна 60 Гц. По суті, обидва налаштування є адаптивними. 120 Гц і 60 Гц є лише максимальною можливою частотою. При перегляді контенту показник зазвичай відповідає частоті кадрів відео, а під час неактивності частота знижується до 1 Гц. Фронтальна камера Galaxy Fold 4 знаходиться під дисплеєм і при повсякденному використанні непомітна. Позаду встановлено три сенсори. Основний на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, ультраширококутний на 12 мегапікселів з кутом огляду 123 градуси і телеоб'єктив з трьохкратним оптичним зумом. Крім цього, на зовнішньому дисплеї є ще одна фронтальна камера на 10 мегапікселів. При гарному освітленні основний сенсор Fold 4 дозволяє робити чудові світлини. Кольори насичені, баланс білого не влаштовується точно, контрастність висока. Зображення за замовчуванням зберігається в роздільній здатності 12,5 мегапікселів і відрізняються високою деталізацією без надмірної різкості. Приємне враження залишає і ультраширококутний об'єктив, хоча в фото іноді бракує різкості. Зате кольори такі ж, як і у основного сенсора, а кут огляду у 123 градуси досить широкий, щоб захопити великий обсяг простору. Бракує лише автофокусування, яке забезпечувало б зйомку з близької відстані. Є тут і телеоб'єктив з трьохкратним оптичним зумом, оптичною стабілізацією і роздільною здатністю 10 мегапікселів. Деталізація при масштабуванні залишається високою. На Galaxy Fold 4 є дві фронтальні камери, але користі від них мало, адже селфі можна знімати з основною. Проте, якщо вам необхідно зробити фотографію, коли смартфон знаходиться в складеному вигляді, на зовнішньому дисплеї є сенсор на 10 мегапікселів. Всередині під екраном встановлена ще одна камера на 4 мегапікселі, яку можна використовувати для відеодзвінків. Що стосується зйомки відео, Fold 4 може записувати його у роздільній здатності 8К при 24 FPS з основного сенсора. Ця ж камера і телеоб'єктив підтримують зйомку 4К при 30 FPS і 60 FPS, а ультраширококутна може знімати 4К 30 FPS.
Для усіх сенсорів доступна електронна стабілізація, яку можна відключити. Samsung Galaxy Fold 4 оснащений новітнім процесором від Qualcomm – Snapdragon 8 Gen 1. Версії Fold 4 з чіпсетом Exynos немає, на відміну від інших флагманів Samsung. Процесор восьмиядровий. Тактова частота потужного ядра Cortex-X2 складає 3,19 ГГц. Окрім цього, є три ядра Cortex-A710 – 2,75 ГГц і 4 Cortex-A510 – 1,80 ГГц. Об'єм оперативної пам'яті – 12 ГБ, а обсяг внутрішнього сховища в нашій версії 256 ГБ. Fold 4 оснащений акумулятором на 4400 мАч, розділеним на дві частини. Повної зарядки смартфону вистачає на 14 годин вебсерфінгу або 14,5 годин відтворення відео на великому екрані, на меншому – на 15 і 16,5 годин відповідно. Однією з головних проблем смартфонів Samsung давно вважається низька швидкість зарядки. На жаль, Galaxy Fold 4 не став виключенням. Пристрій підтримує зарядку потужністю всього 25 Вт, причому відповідного адаптера в комплексі немає. Повне відновлення енергії займає 1 годину 20 хвилин. Є підтримка безпровідної зарядки на 15 Вт. Величезний дисплей Galaxy Fold 4 ідеально підходить для багатозадачності, і в оболонці One UI для цього додано безліч функцій. Екран можна розділити на дві частини, як по вертикалі, так і по горизонталі, а розміри цих половин регулюються. Так ви можете легко передавати контент між двома вікнами. Перетягування тексту і зображень підтримують майже усі застосунки. Більше того, можна поділити екран навіть на три частини, в кожній з яких буде окремий застосунок. Звичайно, є й обмеження. Одночасно може відтворюватися лише одне відео, а оновлення контенту в додатках іноді відбувається не одразу. Доступні і плаваючі вікна, за допомогою яких можна відкрити до 5 застосунків одночасно. Тобто на дисплеї може відображатися 8 застосунків. 3 в розділених екранах і 5 в плаваючих вікнах. Якщо нахилити дисплей під кутом від 75 до 115 градусів, активується режим Flex. Елементи управління перемістяться на нижню половину, контент залишиться вгорі. Особливо це зручно під час зйомки, коли смартфон лежить на столі, а екран нахилений під певним кутом. Складені смартфони давно перестали бути просто демонстрацією нових технологій і перетворилися на зручні девайси для багатозадачності, перегляду контенту і зйомки високої якості. Занепокоєння з приводу довговічності шарніру Fold 4 більше не актуально. Камери теж модифіковані, а для зйомки селфі це одна з кращих моделей. Проте головна перевага Samsung Galaxy Fold 4 – величезний дисплей, який чудово підходить для виконання декількох задач одночасно. Такий от флагман-не флагман для тих, хто шукає дещо більше, ніж просто смартфон. На цьому у мене все. Па-па!